Вітаю усіх глядачів «Повного ринку». Новини на цю годину вже готові, тож починаємо. За останню добу у Тернополі народилося 16 дітей. У 8-му перинатальному центрі матері дитини, що у центрі міста, народилося 4 дітей. Хлопчики і 2 дівчинки, повідомила акушер приймального відділення Тетяна Куренька. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 12 дітей, 5 хлопчиків і 7 дівчаток, повідомила чергова медсестра Людмила Лукін. За словами медиків, усі малюки здорові. У 17-й годині запрошують мешканців Тернопільщини долучитися до ліплення вареників. Треба відправить на хліб у Донецькому та Луганському напрямку для українських захисників, повідомила волонтер Надія Невірна. Це були такі моменти, коли було дуже багато людей, то ми їхали і по 15 відер на день, і так і по 10 буває, і по 8, по 7. Зараз людей трошки менше ходить, але хочу сказати, що дуже дійсно ходять люди різні. І пенсіонери, і студенти, і бізнесмени, і викладачі. Але всіх об'єднує таке, що люди якось так розуміють і свідомо ставляться. Хто хоче, хай хтось приходить. Всі, хто хочуть. З собою треба мати тільки добру душу і добрі наміри. Ну, розраховувати на 1,5-2 години. Передають там, це Андрій Крижановський в основному, або Аня Руда, звідки вони тримають зв'язок, звідки з передової, чи на Луганськ, чи на Донецьк, чи на Маріуполь. Це вони вже координують, вони приймають замовлення. І куди передавати, вони вже там, ну, по мірі поступлення замовлень. Громадська організація «Бункер С» почала діяти у листопаді 2014 року. Її заснували волонтери Анна Руда і Андрій Крижановський, повідомила волонтерка Надія Нагірна. Сьогодні у селі Яворів Турківського району Львівської області другий день чемпіонату України з біатлону серед чоловіків та жінок. 70 спортсменів з Київської, Львівської, Сумської, Харківської, Чернігівської областей, серед них 7 з Тернопільщини, змагаються за комплекти медалей в 4 видах. Це спринти, гонки переслідування, мас-старти, змішана естафета. Про це нам повідомила суддя чемпіонату України з біатлону Світлана Крикончук. Триватиме чемпіонат до 29 грудня. Ця інформація завершує наш випуск. З новинами чекатиму вас уже о 8 годині.